сьогодні без масок, попри те, що карантин, ми з паном Олексієм дотримуємо соціальної дистанції. Говоримо ми сьогодні про перші 100 днів голови Закарпатської обласної державної адміністрації Олексія Петрова. Доброго дня, пане Олексію. Доброго. Сьогодні день був не дуже легкий. Ви з робочим візитом сьогодні на Рахівщині. Гори сунуться, наслідки паводків, питання доріг. За ваші перші 100 днів на посаді голови обласної адміністрації, назвіть три речі, які вам запам'яталися найбільше в хорошому і, можливо, не в дуже хорошому плані. Це взагалі або ситуація така, або, напевно, випробування нескінченної проблеми постійно у всьому. Ми взагалі пройшли і ковід, і таку другу хвилю, напевно, або третю фазу першої хвилі, як сказали. І насправді дуже велика інцидентність для Закарпаття ми маємо, ну і мали, і маємо ще сьогодні. Отримали паводок, зливи, я вже не знаю, невеликий був землетрус. По всіх бідах ми закрили за ці 100 днів. Все виконали по плану. Да, знаєте, коли ви приступили до виконання обов'язків, тоді перший тиждень мені ще так, знаєте, подумалося, ну, слава Богу, Закарпаття зустріло нового голову гостинно. Ну, коронавірус так, але ми йшли потихеньку на спад, і потім, як червень почався, позитивно, так? То маємо і паводок, і наслідки, і суви. Що з цим усім робити, як боротися, як з цим жити? Ну, тому що область з цим живе постійно. Постійно. Треба зрозуміти, що це частина нашого життя. І ті навіть пріоритети, які я сьогодні поставив для себе, які були поставлені президентом, і уряд ставить, то я розумію, що їх просто треба втілити в нашу програму, в нашу систему дій. Але командую виконувати хоч по частинам. Треба започаткувати ті такі для нас дуже вагомі, скажімо, плани, які ми реалізували, які ми запланували, ті заходи, які настільки необхідні для нашого регіону. Починати треба от з сьогоднішнього дня, і ми так і робимо. Є команда, я в неї вірю. Команда також вірить, що у нас вийде, ну, мінімум, левого частка або більше половини того, що ми задумали, то, що ми задекларували, так званий KPI, той Key Performance Indicator, тобто ті оцінки нашої успішності, які ми задекларували і в Офісі Президента, і Президенту безпосередньо. Віримо, що зробимо. Щороку паводки та підтоплення стають справжньою катастрофою для Закарпаття, не став винятком і червень 2020 року. Цього разу під справжньою небезпекою опинилось селище Ясіня. Тут окремі будинки опинились під загрозою суву. Більше того, місцеві кажуть, що гора може зсунутися на їхнє селище. Так виглядає будинок, в якому ще нещодавно жили люди. Біда прийшла наприкінці червня. Після паводків у Ясіня в урочищі Ровша стався сув ґрунту, що забрав з собою і людські обійстя. Хата сповзла, так? Хата сповзла. Хата сповзла, так? Тут ми зараз підемо, яку темно було. У нас було наверху. Спочатку у помешканнях з'явились тріщини, потім будинки просто сповзли, на території гори утворилось справжнє озеро. Людей, чиї будинки знаходяться на тій горі, довелось терміново евакуювати, все їхнє майно залишилося там. Іде під суд, тут просто потріснуло. Все йде вниз. Величезний об'єм роботи зробили. Відбили воду, забрали озеро. У зоні ризику та будівля, і спостерігаючи цей сув, під загрозою теоретично знаходяться ті будівлі, які ми проходили внизу. Олексій Геннадійович. Ту першочергову оперативну, що ми могли зробити, ми зробили, і уряд виділив гроші. Ті хати, які ви бачили тут на відео, на фото, ті, що були з сувом знесені, зруйновані, по 300 тисяч гривень перерахували. Люди кажуть, мало. Але ви... Приходьте, приходьте. А ви розумієте, що це перша категорія. Друга категорія – 50 тисяч, там, де зруйноване, зіпсоване трохи. І 20 тисяч, там, де вода заходила в хати, нанесла шкоду. Перші 30 мільйонів від уряду на ліквідацію наслідків паводку в області отримали, 7 мільйонів перераховують людям, чиї оселі постраждали від стихії. За 300 тисяч дуже важко, особливо тут, в Ясенях, придбати хижу, як місцеві мешканці кажуть, тому що туристичний, слава Богу, до речі, що туристичний сезон почався, піднялась ціна на земельні ділянки, на будинки. І дійсно сьогодні там така невелика хата, яку ми могли купити біля колишньої фабрики хутрової. Стоїть 30 тисяч доларів. І от Іван, якому держава перерахувала, ми перерахували зараз 300 тисяч гривень, він не може за ті, ну, по суті, 12 тисяч доларів купити ту хату. Сув, він не зупиняється, на жаль. Проєктанти, які приїздили сюди із Івано-Франківська, із Берегова, науковці, які вивчали саму динаміку суву,
немає сьогодні технічного рішення, як його зупинити. У нас є загроза, що тонажі, да, тисячі тонн землі можуть зайти взагалі на село, на населений пункт тут і перекрити Тису. Будемо вивчати це питання, будемо піднімати на науковий рівень. Яким чином можна, може якась світова практика, щоб призупинити ці процеси. Ось такі підвісні мости – традиційний спосіб переправлення через гірські річки у гірських селищах. Як, до прикладу, в Єсіня бачимо, щойно відновлюють один із таких мостів. За цим мостом 350 хат і в кожному населеному пункті Закарпаття чи більшому, чи меншому проблем вистачає. Як додатковий бонус до всіх невирішених питань – паводки, суви, стихійні лиха, ну і економічні питання, які ніхто не відміняв. Ми ще не згадали, знаєте, про що? Митницю. Угу. Це теж було, скажімо, не дуже легке випробування, очевидно. І було випробування, до речі, теж. Як знайшли розв'язок ситуації і що маємо наразі? Маємо дохідну частину, маємо видатки більше, маємо, не знаю, негативний черговий імідж. Чи що ми маємо з цього всього? Ну, напевно, щодо чергового негативного я не бачив таких ризиків сьогодні, але ми знайшли разом з митницею варіант можливого оподаткування тої проблеми, яка роками формувалась для саме перевізників італійських посилок, та, для власників бусів. Сьогодні була запропонована схема або механізм, точніше так сказати, да, механізм розмитнення як власних речей в проміжок між 0,45-0,65 євроцентів з 1 кілограма. Ми не вийшли за площину правового поля, скажімо так, в рамках Митного кодексу. І після того, як ми переговорили з всіма представниками цих перевізників, то вийшло, що та сума, яка їм представлялась, яка надавалась для розмитнення, їх влаштовує. І сьогодні ми щодня, точніше, щотижня маємо додатково донарахування в бюджет. Це йде в державний бюджет і в тому числі повертається нам через державний фонд регіонального розвитку, через дорожній фонд. Все йде на розвиток, на регіональний розвиток всіх регіонів, в тому числі Закарпаття. Хочу зробити таке порівняльне співвідношення. Якщо раніше з одного бусу ми платили, ну, власники платили 2 євро, це 60 гривень, то зараз 60 гривень, це було за тиждень 50 тисяч гривень. То зараз ми вже практично більше місяця будемо мати 100 мільйонів. Вважаю це перемогою. Ці кошти йдуть в державний бюджет, потім до нас же повертаються у вигляді надходжень, в тому числі на дороги. Ви днями зробили дуже таку амбітну заяву про 5 мільярдів на закарпатські дороги. Я не зробив це реальний факт. 4,2 мільярда, тобто третя постанова була, якщо пам'ятаєте. У нас було дві постанови, це Н-07 і траса Долина Хуст. І ми чекали на третю постанову Кабміна, це виділення грошей на трасу Ужгород-Ужок. І називається Ужгород-Самбір-Львів. Наростаючим підсумком ми отримуємо його і до кінця року в рамках навіть цієї третьої постанови ми будемо мати 4,2 мільярда. Ну, всього. Плюс 406 мільйонів гривень – це на дорогове місцеве значення загального користування, то, що йде як по лінії державного підприємства автомобільні дороги Закарпатської області. І плюс до того, ще ми маємо постанову 3506, в рамках якої разом з облрадою будемо позичати гроші у державних банківських установ. А це в середньому, якщо ми знімемо там певні обмеження на бюджет розвитку, то можемо взяти 130 мільйонів. От ми все склали і до кінця року ми виходимо. Це навіть без комунальних доріг. Без комунальних. Це тільки місцеві і державні. Це 5 мільярдів. Це безпрецедентна сума. Такої суми для Закарпаття не було. Навіть якщо брати порівняння з індексацією на інфляцію минулого року, все одно це дуже непогано, як для сьогоднішнього бюджету, як для тих проблем, які є сьогодні для бюджету, тих викликів і ковід, і все-все-все. Знаєте, що подумалося, що хотілося б зустрітися з вами через рік, не знаю, тут, в іншому місті, і або пройтися по тим новозбудованим дорогам, які за ці 5 мільярдів вдасться зробити. Ми ж сьогодні бачимо. Бачимо. Ні, так ми вже частину яку велику використали. Ми сьогодні їздили якраз по дорогі Рахів Івано-Франківськ, да? Бібрики Івано-Франківськ,
красива, класна дорога, трохи доробити треба там обочини. А так ми вже виходимо на європейського рівня, на європейський стандарт дороги. Я думаю, що ми і так і далі будемо рухатись. До речі, дороги – це основна тематика, яка стоїть і на контролі президента в рамках його ініціативи «США і Україну». Дуже непогано, що змінилися критерії здачі в експлуатацію. Якщо раніше ми, це була не обов'язкова умова здачі в експлуатацію, то тобто здавався, наприклад, перший або другий шар в експлуатацію не здавалось, то зараз обов'язково вже «Укравтодор» поставили умову, що всі дороги, які здаються, будь-які ділянки, навіть ті, що ми наші місцеві, ми маємо здати комісійно в експлуатацію. Приїжджає Дорконтроль, робить керни. Кернування визначає, чи правильно була застосована сама технологія, кількість, шар, висота. І після цього якби дорога вже повноцінно з трьома шарами здається. І це також дуже впливає на якість. Я думаю, що ви оцінили, я сам оцінюю. Да, непогані, непогані дороги. Слава Богу, що ми вже на такий рівень вийшли європейський. За перші 100 днів роботи Олексій Петров у прямому сенсі слова примусив чиновників закотити рукави. Спільно прибирають стихійні смітники. Робота не для білих комірців, однак Авгієві стайні вичищати потрібно і бажано вчити інших на власному прикладі. Питання сміття для Закарпаття – тема вкрай болюча, особливо болить це гірські регіони. Ми бачимо після кожного паводку, після кожного підняття води виникає чимало міжнародних скандалів. Європейські сусіди всюди скаржаться на Україну, кажуть, робіть щось зі своїм сміттям. Власне, що робити зі сміттям, що робити з відходами? У горах уже знають це дуже добре і в Ясеня. Тож як прибиратимуть сьогодні сміття тут, дивіться. Я жив в Європі довгий час. Тут у мене мама, брат, сестра, дитина від першого шлюбу. І я вирішив, що сина мене тягнуло постійно сюди, в Карпати. І якось раз приїхав літом, пішов із сином купатись в річку і подивився, скільки сміття, там, де я колись купався в молодості. І думав, що з цим щось треба робити. Вернувся в Європу ще на 3 місяці і там почав дивитися, як вони поводяться з твердими побутовими відходами, чому в них так чисто. І зрозумів, що можна то зробити, просто треба час і треба комусь цим зайнятися. З часом привчають людей до сортування сміття і свідомість дається змінити. Якщо він сьогодні поубирає, я думаю, що він більше ніколи не кине в річку щось. Навіть на берег чи у ліс. Не кидайте сміття у річку. Вона загрізніть річку і риби помруть. Я вивожу побутові відходи за межі області і ще допомагаю Богданському голові, Стьопі. Є домовленість, ми платимо пункт призначення, точку Б. А що там? Це, ну, то точка на території сусідньої області, так. За що ми платимо гроші, їхні машини забирають від нас. Побутові відходи не сортовані. Підходи вивозять в Івано-Франківськ, займається цим у Ясеня і селищна рада, і Байла Франц як підприємець. Ну а тим часом на Закарпатті досі нема. Сміттєпереробного заводу сортувальної лінії найближчим часом це може запрацювати в Яно-Шибараївського району, однак поки що це очікування. На жаль, у нас взагалі зараз будь-яких технологій немає в області для того, щоб ми переробляли. Сміття – справжня катастрофа для Закарпаття, особливо у гірських річках, за що європейські сусіди неодноразово вказували, в тому числі і на нас. Олексій Петров каже, треба міняти свідомість людей. Щойно, як ми бачимо, голова Закарпатської обласної адміністрації разом з родиною долучилась до прибирання сміття. Вони кажуть, що це вкрай важлива справа для збереження Закарпаття в тому числі. Тільки сум і розпач, що ми до такого самі себе доводимо, що ми так не дбаємо про той дар, ту природу, яку ми маємо тут. В цьому прекрасному краї. Свідомість людей, ну, мабуть, тільки через особистий приклад. Особистий приклад дорослих для своїх дітей. Пані Ірина та старший син голови обласної адміністрації так само прибирали на берегах Тиси. Прибирають і діти, і дорослі. Питання з відходами вирішити можна. Це потрібно обов'язково зміну законодавства, волю людей і, звичайно, фінансування. Став ініціатором такого проєкту «Зачисти Закарпаття». Дійсно, проблема кричуща, напевно. І, на жаль, що Закарпаття звинувачують вже навіть угорська сторона на рівні президента, що саме ми є причиною того, що тонни сміття, 1000 тонн сміття потрапляють через Тису, потрапляють на угорську територію.
Щотижні робочі візити в райони починає з прибирання стихійних смітників. Прибирати разом з головою ОДА мусять і місцеві чиновники, силовики та хто каже, що йому не байдуже. Хочу всіх долучити, достукатися до сердець краян, довести їм необхідність зміни відношення до самого сміття, до поводження з сміттям, до культури сортування сміття. Бо якщо ми цю проблему не втілимо в свідомість, скажімо так, або не зможемо вплинути, то ми будемо потопати. Тільки що, поки ми збирали, чуть не кинули на спину мені мішок. Ось люди виходять, бросають, навіть не знають, що ми тут прибираємо. Розумієте, що мені здається, саме через дітей, через культуру, яку ми можемо формувати у діток наших, вони самі будуть впливати на своїх на дорослих, на батьків, щоб правильно, культурно, цивілізовано поводитись з відходами. Це проблема комплексна, і в першу чергу це, ну, це культура, як наш земляк Михайло Булгаков, пам'ятаєте, як казав з собачим серцем, що розруха – це те, що в головах. Спочатку треба побороти її. Я сказав, що на сайті я виклав, що сміття – це наш в Закарпатті, наш Карфаген, і Карфаген має бути зруйновано. Будемо працювати, ми вже активно дуже із депутатами народними працюємо. От перший такий дзвіночок – це прийняття закону в першому читанні про поводження з відходами, щоб хоча б інвестори йшли і знали, що у нас є такий закон базовий. Хоча б ми можемо оперувати термінологією, яка закладена в законопроєкті. Сподіваюся, що наступного сесійного тижня його приймуть. І далі будемо переходити, скажімо, в наступ на, в першу чергу, я думаю, що пакувальників, як це у всьому світі робиться, що пакувальники мають платити за переробку. Питають чиновників не тільки про чистоту, на місцях легше все побачити, а ще з'ясувати, хто і чому. Якщо ми вже згадали про дороги, про вас говорять, що ви, напевно, найактивніший голова Закарпатської обласної адміністрації за останні роки. Чому? Тому що ви щодня в роз'їздах, ви все хочете бачити, все хочете знати, все хочете переконатись на власні очі. Скільки кілометрів ви вже намотали в таких подорожах? Ви засікали? Ні. Ну, насправді, щоб не думала, що я там не працюю. Так це навпаки робота величезна. Мається на увазі, що на виїзді я тільки по п'ятницях. Ну, п'ятниця-субота, якщо ми, наприклад, як сьогодні, да, в Рахівський район їдемо, щоб можна було переночувати, тячу трохи захватити. Але це була пропозиція, що ми щоп'ятниці виїжджаємо в район, зустрічаємося з громадою, разом з правоохоронцями, з контролюючими органами. Ми зустрічаємось з місцевою владою, спілкуємося про проблемах. Я бачу, що такий формат відкритий, він дуже зручний навіть для того, щоб ми в неформальній обстановці, не на території обласної державної адміністрації, приміщення, поспілкувались. Є деякі такі гострі питання, які вони не хочуть виносити, ну, я щодо місцевої влади, да, або громади, не хочуть виносити ані в зверненнях, ані в заявах. Ми спілкуємось, показують проблемні ділянки, проблемні об'єкти, соціально значимі. І, ну, як для мене, дуже значимо, як по собі, да, по природі людини, мені потрібно тактильно або пощупати, або подивитися, або поговорити. Дійсно, коли я бачу на місці ті проблеми, які вони показують, я вже можу оцінювати, чи вони є першочерговими, чи я можу поставити їх в другу, в третю чергу, для того, щоб розподілити навантаження, в тому числі обласному бюджету. Що вас найбільше обурило за час цих поїздок, за час цих 100 днів, і що найбільше вразило позитивно? Я скажу, я сам у початку, ми з вами починали колись цей цикл, що вразило взагалі? Земля нереалізованих можливостей. Тобто тут стільки багато роботи, і хочеться от реалізувати ці проєкти, які є, які можна. Це і туризм, і індустріалізація, і об'єкти, які сьогодні ми бачимо там. Машинобудівні, але вони не з таким потенціалом починались, як у нас було, наприклад, вільна митна зона, да, так звана Закарпаття, яку можна зараз якраз відновити через і цей ковід, на щастя або на жаль. Але він може надати нам саме той поштовх, з яким ми звертаємось зараз до уряду України, до президента, щоб відновити в якості експерименту, пілотного проєкту оцей процес. Але туризм. Дуже багато. Я вважаю, що це такий драйвер, який економічний, який зараз саме на Закарпаття треба штовхнути. Це приємно, що є люфт, є поле для роботи, є фронт для роботи, який треба розвивати. Є бажання людей, тому що, мені здається,
таке відчуття, що втомились від того, що нас недооцінюють, що ми незаслужено дотаційні. От справді. Вразило, що дуже багато зараз іноземців, ну взагалі внутрішній туризм розвивається і притягує саме Закарпаття. Ми практично по всіх районах їздимо. І от знаєте, що, на що звертаю увагу, що мені дуже приємно, що люди вже перестали. Ну, може бути, і з ковідом вони повернулися, вони побачили, що тут можна жити, мається на увазі заробітчані, і залишаються тут жити. Тому що є туристи, треба обслуговувати, можна будувати там садиби, готелі, будь-які інші там туристичні магніти. І неодноразово я вже чув навіть такі думки, що ми не хочемо повертатись, бо буде друга хвиля, нам восени знов повертатись, будемо жити тут. І вкладають, інвестують саме тут, у себе, в Закарпаття, ну, в той землі, де вони жили, де їх батьки, де їх діти навчаються в кінці. Що обурило, напевно, далі, що не сподобалось. Ну, немає, у мене таких негативних емоцій насправді немає. Я просто не очікував, що так багато проблем сконцентрований в одній маленькій області. Так багато. За перші 100 днів голови Закарпатської обласної адміністрації, окрім, як він каже, всіх нещасть, які отримали за планом, незмінними для Олексія Петрова залишаються підтримка найдорожчих – дружини та 5 дітей. Родина – це корені, які дозволяють міцно стояти на ногах, тримати життєві удари, долати труднощі, це радість і турботи, це діти, разом з якими ти ростеш та розвиваєшся. І дякую Богу за свою сім'ю, батьків, сестру і брата, дружину та 5 дітей. Такий зворушливий пост у соцмережі, на який, до речі, пан Олексій не скупиться. Знаєте, що мене дуже вразило останніми днями? Ваше привітання з днем народження вашої дружини. Це було, ну, це чесно, неймовірно, тому що очікувати від посадовця такого рівня, такого щирого зізнання, де ви з фотографії 2014 рік, здається, так? 15-й рік. А то і зараз, тоді воювали за незалежність, зараз будуєте. Що каже ваша родина, ваша дружина? Нам сьогодні вдалося кількома словами перемовитися з пані Іриною. У вас чудова родина, у вас 5 дітей. Що каже ваша родина, власне, про цей режим роботи? І чи звикли вони до Закарпаття вже? Вже звикли. Ну, по-перше, я хотів сказати, що ми щорічно приїздили. В Поляну ми відпочивали постійно. Це для нас система для оздоровлення на цілий рік. Ми заряджувалися нормальними позитивними емоціями, плюс пили водичку. Але зараз розширили для себе ці межі. От дружина мене перший раз взагалі в Рахащину приїхала. Ну, красивіша земля, я не знаю, я таких краєвидів ще не бачив, і моя дружина підтверджує. Але Закарпаття дуже гостинно і приймає, і незважаючи на те, що, я не знаю, ми вже перейшли історичний мінімум, я в Київ телефоную з приводу того, що ми так довго робимо дороги, але звертаю увагу, що за останні 50 років 36 днів підряд ще не лив тут дощ. Ну, будемо і впораємось, впевнений, що із цим, я не знаю, і сподіваюся, що і надалі ми тільки позитивними емоціями будемо тут і жити, і існувати, і будувати, і виховувати дітей, і навчатись. Ми налаштовані, що з 1 вересня ми підемо вже в Ужгороді в наші місцеві школи. Бачите, я вже кажу наші місцеві школи. Якщо б ви звертались до Бога з проханням про Закарпаття, що б ви його попросили? Є питання економічного характеру, да? І для Закарпаття, для того, щоб добробут людей всіх, без виключення на території Закарпатської області, трохи підняти, нам треба розвивати один напрямок, другий, третій, там, дорожню інфраструктуру, індустріалізацію якби підняти. Можливо, законодавців наших попросити, щоб все ж таки прийняли рішення щодо можливого експерименту і так далі. Я хотів би, щоб от всі наші ідеї, які формуються там на Народний 4, на Грушевського 6, там, де у нас є Верховна Рада, да, щоб парламентарії прийняли, щоб воно дуже легко зайшло, щоб проголосували одностайно за це рішення, щоб уряд України дослухався до наших проблем. В принципі, я сьогодні не бачу питань, але розумієте, оці така логістика моєго бажання. І реалізація кінцева, це, звичайно, Боженька має нам допомагати. Бо саме в тому. Дякую вам. Спасибі. Успіхів вам. Це єдине, що хочеться вам побажати. Ну і дякуємо вам за відкритість, за довіру, за те, що ми поговорили сьогодні без масок. Ви відповіли нам на такі питання, які, очевидно, не є офіціозом. Дякуємо. Спасибі. Сьогодні ми побачили, наскільки брудними можуть бути наші річки, наскільки небезпечними можуть стати наші гори, ну і наскільки великими є сподівання закарпатців на краще. Це була програма «Громадський контроль» в ефірі каналу М-Студіо. Побачимось, тримайтесь, все буде добре.